Про одну загиблу і 5 поранених звітує влада Московської області Росії. Столицю країни-агресорки, нагадаю, цієї ночі атакували ударні дрони. Ймовірно, люди постраждали унаслідок роботи ППО. Адже місцеві чиновники повідомили, що усі 16 безпілотників у Підмосков'ї збиті. У Москві довелося закрити аеропорти. Залишки дрона, охоплені вогнем, зафільмували на литовищі у Жуковському. Гучно було також у Липецькій, Білгородській, Курській, Орловській, Воронезькій, Тульській, Калузькій областях та Краснодарському краї. У Тульській та Брянській областях повідомляють про влучання в об'єкти нафтової промисловості. Місцеві посадовці стверджують, що на Брянщині нібито перехопили 59 безпілотників. Загалом Міноборони країни-агресорки прозвітувало про 144 збиті дрони у 9 областях Росії.